Яблука, мандарини, хурма – усі ці та інші фрукти для пацієнтів госпіталю придбали люди, які втратили рідних на війні – батьки і родини полеглих героїв. Сьогодні вони, напередодні різдвяно-новорічних свят, думають про бійців, які після поранень та важких фронтових умов проходять оздоровлення і реабілітацію. Ви даєте друге дихання цим хлопцям. І чим більше їх повернуться у стрій для оборони, тим сильнішою буде наша оборона. Минулого разу родичі загиблих героїв подарували госпіталю інтерактивну дошку. Сьогодні ж ноутбук в реабілітаційне відділення. У нас не вистачало коштів на нього. І я знову звернувся до людей. І люди дуже добросердечні, доброзичливі і милосердні. І люди зібрали більше нам, ніж треба було навіть. Тому ми придбали, крім цього, ще фрукти, мінеральну воду оздоровчу, які необхідні також для хлопців. Ми дякуємо всім, хто прийняв участь в цьому. Дякуємо Забродському Олександру Івановичу, який вніс великий внесок пожертви, подарувавши фрукти для шпиталю і зробивши знижку на закупівлю цих фруктів. Також дякуємо Людмилі Андріївні, підприємцю. Вона також надала безкоштовно нам частину води і зробила знижку. Тому ми відчуваємо, що Україна – це родина. У цих хлопцях, зазначає Павло Журбенко, рідні героїв бачать своїх синів, чоловіків. А тому й таке ставлення по-батьківськи тепле. І мене це також чіпає за душу і серце. Я дуже їм вдячний за ту допомогу, що вони от і сьогодні надали саме за нашої потреби, що дійсно ми запускаємо реабілітаційне відділення, нам там дещо по невеличких точкових моментах дещо бракує, і вони закрили нам одну із таких проблем. Це дуже така серйозна допомога для подальшої нашої роботи. Їм особливо вдячний, ще раз скажу, за їхню небайдужість, за їхні щирі серця і за відкриті такі душевні моменти, що вони пам'ятають, не забувають нас, постійно підтримують з нами контакт і завжди питають, що ще треба, що ще треба. Наші хлопці, хоча вони є нашими сльозами, біллю, переживаннями, тому що вони несуть певні втрати і страждання, каліцтва. Але разом з тим, для України вони є міцю, захистом і силою. І нехай ці різдвяні свята принесуть радість для всіх, щоб на землі наступив мир. І щоб, як написано в стародавній книзі, ми могли відчути цей мир, і ангели Господні, які сповістили про мир при народженні Христа, могли сказати, можливо, в цьому році або в січні місяці, про те, що слава вовишніх Богу, на землі мир і в людях добра воля. Нехай ця добра воля веде нас до перемоги, єднання, працелюбності, милосердя і доброти. Слава Богу, слава Україні! Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».